Я дякую Богові за цей чудовий ранковий день, який Він для нас подарував. За всіх, хто є на цьому місці, це є Божа велика милість для кожного із нас. Ми прийшли на це місце, щоб прославити нашого Господа, подякувати Йому за все, тому що Він багато чого зробив для нас, щоб ми були тут. Багато людей, які хотіли би чи бажали би бути, їх уже немає. Але ми можемо дякувати Богові, що Він продовжив життя наше. Він нам допоміг до цього часу, Він бажає, щоб ми, кожен із нас, готували себе до великої зустрічі з Ним, щоб ми були готовими зустрінути Його. Як добре, коли людина є готовою до цього. І для продовження служіння я прочитаю місця, два місця Слова Божого. Саме перше хотів би прочитати в Євангелії від Луки. Це буде послідній розділ, 24 розділ, з 29 вірша. Половину цього вірша хотів би я прочитати. «А вони не пускали його і намовляли, зостанься з нами». Ми знаємо цю історію, я просто прочитав іменно ці слова для того, щоб звернути нашу увагу іменно за цю історію, як, що трапилося. Два учні, які йшли з Єрусалиму в Емаус, вони по дорозі зустріли Ісуса Христа, але Його не впізнали. Але під час їхньої розмови, коли вони розмовляли, і коли Христос почав їм об'ясняти все, починаючи з Старого Завіту, Він об'ясняв їм за себе. І ось їм було дуже приємно Його слухати. Але прийшов такий момент, коли їм треба було розходитися на цій дорозі. І ось Він, Ісус Христос, вдавав вигляд, що Він хоче йти у другу сторону. І ось ми бачимо, що ці учні, вони не пускали Його і намовляли Його. Зостанься з нами. Дорога церква, настільки важливо для кожного із нас, щоб ми, слухаючи нашого Господа Ісуса Христа, трималися Його. Ви знаєте, дуже є добре, коли ми з кимось розмовляємо, правда, і коли людина нас слухає, коли людина чує все це, що ми для неї говоримо. Настільки Бог бажає дійсно, щоб кожен із нас, коли через Духа Святого Бог промовляє для кожного із нас, коли ми Його слухаємо. І в мене, друге, є таке питання, що ми робимо для того, щоб Він був з нами? Чи ми є уважні до того, що ми чуємо? Чи ми прислухаємося до тих слів, які Бог промовляє до мене і до тебе? Ми ходимо в зібрання, ми чуємо Слово Боже, ми чуємо, як Бог промовляє, але чи відкрите є моє і твоє серце для того, щоб в нашому серці було Царство Боже, мир, праведність і радість у Дусі Святому? Що ми робимо зі своєї сторони для того, щоб Христос жив в нашому житті, щоб Слово Боже було в нашому серці? Тому хай нам Бог допоможе, щоб ми також зі своєї сторони мали чи давали це зусилля, робили, щоб Слово Боже рясно зародило в нашому житті. І далі я хотів би прочитати одне місце, також одного вірша, у зв'язку з тим, що сьогоднішній день, недільний день, у нас є свято. Прошлу неділю ми мали велике свято, також наша церква мала, і ми дуже вдячні всім, хто організовували це все для того, щоб наша церква мала це свято. Коли молоді люди заключали завіт з Господом, в сьогоднішній недільний ранок ми також маємо свято. Кожну неділю взагалі-то в нас є свято, тому що ми збираємося, серед неділі збираємося, маємо зібрання, ми шукаємо лиця Господнього. Ми бажаємо, щоб Бог відвідав моє і твоє серце, щоб Він промовив це потрібне слово для утішення засмученої душі. Стільки багато людей є поранених, але є той сильний, який готовий перев'язати рани. Є той, який може утішити засмучене серце, який може подати потрібні ліки для мене і для тебе. Він веде нас цією дорогою. Він каже, що Він нас ніколи не залишить. Він це пообіцяв для нас. Каже, пошлю вам Духа Утішителя. І як є приємно, коли ми збираємося на ці зібрання, і ми шукаємо присутності Господньої. Шукаємо того, щоб наше серце з'єдналося з небом. Я хотів би прочитати цю історію, і я би більше буду її, і трошки розкажу її, воно трохи скоріше буде. Але хотів би один вірш прочитати з цієї історії, це в книзі «Буття» написано. 24 розділ, 57 вірш. «А вони відказали, покличмо дівчину і запитаймо її саму». Ось такі слова, які би я хотів над цим пороздумувати, але перед тим хотів би розказати саму історію. Я думаю, кожен із нас ми повинні знати цю історію.
Це дуже дивна, цікава історія. Як, можливо, колись, чи як діти любили слухати історію про Йосипа, про його життя, воно дуже цікаве. Так само ця історія і для молоді. Молодь знає дуже добре цю історію про одруження Ісака. Ця історія нам розповідається на сторінках Святого Писання, починаючи з 24 розділу книги «Буття». Розказує нам про Авраама, якого Бог благословив усім. Авраам все мав, він був благословений Богом. І ось сталося так, що Авраам позвав свого старшого раба, найстаршого над домом своїм, що він заряджав всім домом його, він його позвав і каже, поклади свою руку, такий був звичай у них, поклади свою руку під стегно моє і заприсягну я тебе Господом. І ось вони заключають таку умову, що цей слуга, він піде у цей край, коли Авраам свого часу був вийшов з того краю, і каже, підеш ти туди і візьмеш дівчину або дружину для мого сина. Бо, каже, я не хочу, щоб ти взяв, чи щоб мій син взяв дівчину з цього краю, де я тут живу, з цих чужих людей, але підеш у мій край і візьмеш дівчину з мого краю. І ось вони закладають таку умову, і цей слуга, вірний слуга, він слухається свого пана, він бере з собою слуг, бере з собою 10 верблюдів, дає всяке добро на ці верблюди, подарки, і він відправляється в дорогу. І ми бачимо переживання цього слуги, як він знайде дружину для сина свого пана. І ось ця історія нам розказує, що коли він відправився в дорогу, і коли прийшов уже в цей край, поставив навколішки верблюди, тобто, я так думаю, вони були поставлені вже з цієї дороги на коліна передні, вони так стояли. І ось він був біля джерела, де люди з міста приходили і брали воду. І ось він, ми знаємо це, він бере таку умову і молиться до Господа і говорить такими словами. Господи Боже, пана мого Авраама, подай же сьогодні мені це і милість чини з паном моїм Авраамом. Він говорить, я стою над водним джерелом, а дочки мешканців міста виходять воду брати. І ось він дає таку умову і каже, Господи, якщо дівчина, яка прийде, набере води, і я її попрошу дати мені пити, а вона ще й скаже, і віддасть йому пити, і ще й крім цього скаже, я і верблюдів твоїх понапоюю, то каже, з цього я пізнаю, що це ти милість велику вчинив з моїм паном. Тобто знайшлася ця дівчина, яка стане дружиною для сина мого пана. І ось сталося, коли він закінчив так говорити, коли він закінчив так молитися, закладати цю умову своїм Господом. І ось сталося, що вийшла дівчина, дуже вродлива на вигляд, її звали Ревека. Вона вийшла, набрала води у свій глек, і ось навпроти неї вибігає слуга. Вибігає і просить напитися води. І вона дає йому напитися води, і каже, я ще і твоїм верблюдам дам води напитися. Ви знаєте, вона це дуже скоренько почала робити. Я так трошки поінтересувався, насправді верблюди дійсно дуже багато води п'ють. Особливо це залежить від місцевості, від дороги. І враховуючи те, що в них була далека дорога, і верблюди дійсно хотіли пити води, то верблюд випиває воду приблизно за 10 хвилин. Один верблюд може випити більше 100 літрів води. Це дуже багато води треба дати, щоб напоїти одного верблюда. У цього слуги було 10 верблюдів. За цю дівчину написано, що вона хучі побігла, тобто скоренько побігла. І вона почала давати воду цим верблюдам. Її ніхто за це не просив. Але ми бачимо, настільки вона була роботящою, не боялася труднощів. І вона хотіла зробити добро. Це дуже добра риса і характер був для цієї дівчини. Крім цього, що ще яка вона була вродлива і красива. В сьогоднішній час ми можемо зустрічати, чи можемо знати такі історії, коли дівчата дуже гарні є і дуже собі ціну високу ставлять. Але ми бачимо цієї простої дівчини Ревеки, яка була дуже вродлива на вигляд, Слово Боже за неї за це вказує, говорить. Вона не боялася роботи, вона не боялася напоїти тих самих верблюдів, хоча цей слуга просив, щоб тільки йому дала вона пити воду. Але цей слуга знав, що ця умова була між ним і між небом.
Він бачив, що Бог веде його. Він бачив Божу відповідь на його молитву. І ось коли він це все побачив, він почав її розпитувати, де вона живе, чи можна переночувати у них. І вона, звичайно, дуже рада була їх прийняти. Каже, в нас є місця багато, є що їсти, є що пити для твоїх верблюдів. І він прийшов до її дому, і вже в її домі, коли це все побачили, його зустріли, він їм все розказав, всю історію, чого він прийшов. І все це вони чули, і вони якби не були проти. Кажуть, ну хай буде воля Божа. Всі рідні сказали, хай буде воля Божа. Але ось це запитання, яке було поставлено, яке я прочитав іменно Слово Божого, 57-й вірш, коли вони відказали, покличмо дівчину і запитаймо її саму. Ви знаєте, з одної сторони, все благоволить Господь, усе складається, але з другої сторони, все залежало від неї. Що вона скаже? Покличмо її і запитаймо її саму. Все залежало від того, що вона відповість. Чи готова вона піти на те, що вона не знає? Чи готова вона рішитися на те, чого ніколи не бачила? Вийти замуж за того хлопця, якого в лице ніколи не бачила? Це залежало від неї. Але ми бачимо, коли її покликали, вона згодилася. Вона рішилася, що вона піде. Дуже цікаво, коли вона зустрічалася з Ісаком, що, каже, вона почала слугу питатися, хто це такий, хто в полі йде. Вони зустрілися в полі. І ось слуга цей каже, це син мого пана. І вона покривало взяла та й накрилася. Дуже цікаво, іменно за цю культуру, яка в той час була, вона накрила себе, я так думаю, повністю лице своє накрила. Воно багато чого говорить за той час, в який люди жили. Говорить за характер цієї дівчини і її, за її поведінку. Ви знаєте, в більшості, за що я хотів би мову зараз перевести, це написано в Ефесян, коли говориться, ця таємниця є велика. Апостол Павло якраз говорить, каже, а я говорю за церкву і за Христа. Велика таємниця, я говорю за церкву і за Христа. І там написано так, що Ісус Христос так полюбив церкву, що за неї віддав самого себе. Дорога церква, я хотів би іменно на цьому прикладі, на цій історії за Ревеку, хотів би звернутися також до церкви. В сьогоднішній час Бог так полюбив церкву, Він віддав самого себе за нас. В сьогоднішній час Бог послав Духа Святого на цю землю, щоб Дух Святий, подібно до цього слуги, приготував нас до зустрічі з Ним, з нашим, Ісусом Христом. Гряде велика зустріч. І в мене є таке питання. Питання подібне того, яке було сказано до цієї дівчини Ревеки. Запитаймо її саму. Я хотів би запитатися кожного із нас, чи ми готові? Чи ми чекаємо Його? Того, кого ми полюбили, того, хто нас полюбив. Чи ми готові? Дивлячись на життя людей, дивлячись на життя того, як все проходить, ми бачимо, що дуже мало люди задумуються над тим, що йде той час, коли Христос хоче взяти церкву свою до себе. Але люди, вони дуже заклопотані, у людей дуже багато справ, люди дуже багато чим займаються. І так мало приділяють уваги на те, щоб себе приготувати до зустрічі з своїм Господом, своїм Спасителем, з тим, хто нас полюбив. Досить недавно, це, мабуть, десь місяць назад, але це сталося на протязі 3 днів. До нас додому приїхав один чоловік, десь років під 50, я його знав уже декілька років. Ми собі гарно поговорили, він так багато планів собі складав. О, за роботу розпитував, за рибу, щоб поїхати десь перебачити, дуже любив на рибу їздити. Ви знаєте, він нам наловив риби, і вони нам дали ці риби, і ми взяли цей термос, щоб йому назад потім відвезти. Це на протязі 3 днів сталося. Приїжджаємо, їх нема нікого вдома, вертаємося назад, вже дзвонимо, де він є. Дружина його піднімає трубку і каже, Анатолія вже немає. Його просто не стало. Пішов на роботу, і його не стало. Ми бачимо, який ми час живемо. Знаєте, ми можемо багато собі планувати. Багато справ може бути. В сьогоднішній час, чи то може бути старший, ми бачимо, чи може бути навіть молодший. Недавно сталася така справа, що
Це не перебирається. Ми бачимо, що в будь-який час може це статися. Но для нас є запитання, чи ми готові? Каже, запитаймо її саму, церква. А ми готові зустріти нашого Господа Ісуса Христа? Ми готові зустріти жениха свого? Читаючи в книзі «Об'явлення» ці слова, ви знаєте, вони говорять для нас дуже багато, що каже, а церква? Це в послідній главі написано, а дух і невіста говорять, прийди. І хто чує, хай каже, прийди. І хто прагне, хай прийде. І хто хоче, хай воду життя бере дармо. Є така пісня, яку ми часто співаємо на служіннях, що я ще не готовий. Такі слова є. Ви знаєте, мені тяжко цю пісню співати. Мені так хочеться співати, Господи. А я готовий. Боже, прийди. Я готовий зустріти тебе. Так, багато є труднощів, багато переживань. Хотілося, щоб і цьому розказати, і спасти. Але лічно твоє серце готове це сказати, ці слова. Так, Господи, прийди. Я так втомився. Я так бажаю тебе вже побачити. Я так бажаю. Я готовий любий момент, любий час. Ніщо, що є в цьому світі, воно не забере того, тої відваги в серце, тої тих почуттів. Ми можемо багато чого собі складати, планувати, багато чого робити в своєму житті. Але головне – бути готовим зустріти свого Спасителя. В об'явленні Івана Богослова у 21 розділі Слово Боже нам говорить так, і побачив я нове небо і нову землю. Перше, бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав, «Оце оселя Бога з людьми». І він житиме з ними, вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі, ось нове все творю. І говорить, напиши, що слова ці правдиві та вірні. Слава Господу! Бог говорить, що це є вірні слова, правдиві, Він не обманює, дорога церква, дорогі діти. Бог гряде, Він прийде за нами. Хай Бог нам допоможе, щоб ми готували своє життя, щоб ми були готовими зустріти Його. Я люблю цей приклад з життя Адама, коли на сторінках Святого Писання Бог приводив до нього цих тварин, звірів, всіх, кого не приведе, всіх називав по імені Адам. Але в серці йому його щось бракувало. Не знайшлося подібної до нього, до Адама. І ось коли Бог дав йому міцний сон, за той час Бог постарався так, щоб для Адама сотворити Єву. І колись Адам проснувся, він побачив її і сказав, так, вона є кість від костей моїх, тіло від тіла мого. Вона стала подібною до нього. Вона стала йому дружиною. Ви знаєте, настільки важно в сьогоднішній час. Так багато людей можуть себе називати християнами. Так багато людей можуть називати себе віруючими, що вони слідують за Богом, що вони служать Богу, і навіть ходити в зібрання. Але своїми поступками, своїми ділами вони геть не похожі до свого жениха, до свого Спасителя, до свого Христа. Так подібно, як до Адама, не були похожі ніяка тваринка, ніяка звіринка, як би вони хоч не називалися. Але була єдина. Була єдина, яка була похожа на нього. Це церква його, це невіста його. Тому хай Бог нам допоможе, кожному із нас, бути похожими до нього. Щоб ми в своєму житті поводилися гідно того покликання, до якого Бог кожного із нас покликав. Він назвав нас своїми дітьми, пригорнув до себе. І каже, не залишу вас сиротами. В сьогоднішній час Дух Святий готує серце моє і твоє до великої зустрічі. Тому хай Бог благословить кожного із нас, щоб ми були готовими. І сказали, а Дух і невіста говорять, прийди, так, Господи, прийди. Ми чекаємо тебе і ми готові. Тому хай Бог благословить надалі це служіння. А йому за все слава і хвала хай буде повіки. Амінь.